Привіт! Сьогодні неділя, це означає новий анонс з Black Pack. І цей анонс ми приготували спеціально для ваших діток. Чи для вас, якщо вам не дуже багато років. Ми завжди робимо дуже якісні продукти, і майже завжди вони доволі дорогі, універсальні і розроблені спеціально для активного способу життя. Для велосипедистів, для тих, хто любить подорожувати. Але ми майже ніколи нічого не робили для дітей. А тут ми подумали, що вони ж так само катаються на велосипедах, гуляють, причому і з вами в тому числі, ходять до школи, і їм теж потрібна наша продукція. Тому ми почали нашу нову лінійку Kids. Ви запитаєте, як ми придумали таку класну назву для лінійки? Просто Kids в перекладі з англійської – це і є діти. І сьогодні ми покажемо вам цілих три нових продукти в крутих кольорах із нової лінійки Kids. Це, звісно, IGB-шка, це рюкзак Bravery і бананка Urban Bag Kids. Це відео не буде довгим, тому що, перше, ці продукти мають таку саму якість, як і всі наші дорослі продукти. А значить, на ній окремо зупинятись не треба. Друге, кожен із цих продуктів вам вже відомий по дорослим версіям. Просто тут вони стали меншими і доступні ще і в нових, дуже прикольних кольорах. Наприклад, оце маленький рюкзачок Bravery Kids. Він зроблений з X-Pack, причому є отакі нові кольори, раніше ми в них нічого не виготовляли, і також у нього є світлоповертаючі елементи. Рюкзачок доволі простий. В ньому є кишеня для швидкого доступу, є основне відділення для форми, для їжі, і також є відділення для планшету чи невеличкого ноутбуку. А всередині є, наприклад, от така IGB-шка Kids в ще одному новому кольорі. Але Black Pack був би не Black Pack, якщо б вона не була універсальнішою, ніж просто сумка на кермо. Тому її можна використовувати як на кермі, так і як бананку. У сумки є навіть отакі милі фронтальні елементи, на які ви можете повісити карабінчики чи навіть номерок, якщо ви їздите на змагання зі свою дитину. Є також малешка для колонки чи карабінчиків. Є фронтальна кишенька, куди можна кинути щось для швидкого доступу. І основне, в ньому є достатньо простору, щоб покласти щось для перекусу, ремкомплект. І є невеличка організація на застібці, наприклад, для ремкомплекту. Чи для будь-чого, якщо дитина використовує її як бананку. Ну і, звісно, Urban Bag Mini – наймиліше створіння рук Black Pack. Як і Urban Bag для дорослих, вона зроблена з кордури і з X-Pack-у. Тут є фронтальна невеличка кишенька і є основна, всередині якої також є організація і навіть карабінчик для ключів. Бананка хоч і дуже маленька, але при цьому в неї поміщається iPhone 14 Pro Max чи будь-який інший Pro Max. Тобто ми зробили так, щоб дитина з великим телефоном могла його носити з собою. А також невелику кількість грошей можна покласти окремо і, звісно, ключі на карабін. І подивіться, для дітей ми зробили кріплення карабіну з однієї сторони. От такі яскраві у нас нові продукти. Тож давайте перейдемо до їх характеристик і цін. IGB Kids має розміри 20x12x7.2 см і об'єм 2 літри, вага 110 грамів. Рюкзачок Bravery Kids має розміри 35.5x23x12 см, об'єм рюкзака 15 літрів і вага 400 грамів. Urban Bag Kids має розміри 23x10x6, об'єм 1,4 літри і вага, як і у IGB-шки, 110 грамів. І ціни. Дитяча IGB-шка коштує 30 баксів, Bravery Kids 61 бакс і Urban Bag Kids 35 доларів. Як завжди, новинки в перші 3 дні ви можете придбати зі знижкою в 15%. Посилання на всі продукти є в описі до цього відео, тож порадуйте своїх дітей і перед 1 вересням, чи просто зробіть їм приємний подарунок. Я показав оце своїм, і вони вже доволі багато всього розгрібли, тому що ця продукція дітям подобається. Дякую за те, що подивились, дякую за те, що підтримуєте українського виробника. Не забудьте про ваші вподобайки, коментарі, можете зашерити це відео чи надіслати комусь, хто якраз шукає, щоб подарувати дитині. До речі, класна ідея не просто подарувати якусь сумку, а ще і наповнити її чимось прикольним для дітей. Всім пока!